Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Всім привіт! Півфінали плей-офф Суперліги Фанпей залишились позаду. Попереду вирішальні протистояння сезону, але спочатку до вашої уваги топ-10 моментів другого раунду плей-офф. Відкриває десятку зв'язка з Дніпра Євгеній Сорочан та Даніїл Сипало. На 9-му місці два влучання з 9 метрів від захисника Київбаскета Павла Буренка. Холоднокровний Ерік Бун «From Coast to Coast» базар від американського захисника черкаських мав наприкінці 3-ї чверті на 8-й позиції. Сьоме місце – це данк після Євростепа у швидкому нападі. Вражаюча індивідуальна робота від Володимира Конєва з Дніпра. На 6-му місці чудова захисна робота від розігруючого Київбаскета Льва Кашувацького, який залітає в десятку зі своїм блокшотом. Перетинаємо екватор хіт-параду разом з Еріком Буном. Цього разу класний ноулук пес від американського легіонера черкасців. Перехоплення, швидкий напад та фірмове завершення епізоду від Олексія Соловйова на 4-му місці. Ще одна передача в падінні від капітана Дніпра Станіслава Тимофеєнка та данк від Володимира Конєва. Це 3-я позиція. На 2-му місці ключове влучання неймовірної серії між Дніпром та мавпами у виконанні Максима Закурдаєва. І очолює хіт-парад переможний кидок від центрового мавп Олександра Тищенка, який своїм холоднокровним влучанням вирвав для черкасів сенсаційну виїзну перемогу. Це була десятка топ-моментів півфіналів Суперліги Фанпей.